16 серпня депутати Тернопільської обласної ради прийняли звернення до суддів Конституційного суду, аби визнати закон про засади державної мовної політики таким, що не має жодних правових наслідків на території Тернопільщини. На їх думку, закон, прийнятий Верховною Радою України з численними порушеннями Конституції України та закону про регламент Верховної Ради України, і підписаний президентом із порушенням статті 10 Конституції України. У зверненні депутати закликали суддів Конституційного суду України визнати закон неконституційним. За звернення проголосувало 66 депутатів облради. Прокурор Тернопільщини це рішення опротестував. Автори та співавтори звернення – Степан Барна, Роман Навроцький, Володимир Болєщук та Володимир Чубатий – переконані, що на позачерговій сесії облради протест прокурора депутати відхилять. Нам було запропоновано депутатам звернення щодо прийняття депутатами Тернопільської обласної ради до Конституційного суду звернення про засади державної мовної політики. Тобто визнати таким, цей закон ми пропонували визнати таким, що немає жодних правових наслідків на території Тернопільської області. Ми звернулися і апелювали до Конституційного суду з моральної сторони цього питання, усвідомлюючи, що чинити тиск ми на таку інституцію державну, як Конституційний суд, не можемо. Відповідно, ми звернулися до Конституційного суду об'єктивно поставитися до ініціатив органів місцевого самоврядування, котрі зініціювали відповідне подання щодо оцінки правових наслідків і законності прийняття закону про засади державної мовної політики. Прийнявши цей закон, на мій погляд, влада робила все для того, щоб десь ті проблеми, які сьогодні є в економічній сфері, соціальній сфері, заховати, не показати їх, а все ж таки кинути кістку в народ, розділити Україну на схід і захід. Ми звертаємося також і до влади для того, щоб сьогодні не ділити українців на східних, на схід і захід. Сьогодні потрібно все зробити для того, щоб подолати найперше бідність. Це найперша проблема, яка є сьогодні в країні. Тобто на сесії обласної ради ми будемо закликати всіх депутатів голосувати за відхилення протесту прокурора. Протест не розглядається, потім де відхиляться. Може будуть суди, не знаю, може і не буде, якщо ми нормально аргументуємо. Може прокуратура погодиться з нами. Тобто тут немає ніяких злочинів. Абсолютно правильна дія, вважаючи, що обласна рада на своїй території має певні законодавчі визначені повноваження, ну і якісь може приймати політичні рішення. Згідно з переписом населення, який проводили на Тернопільщині у 2001 році, в області 98,3% людей назвали себе українцями. Відтак, закон про засади державної мовної політики не повинен мати на Тернопільщині жодних правових наслідків, аргументують своє звернення до суддів Конституційного суду депутати обласної ради.